пішло натхнення. Я вже декілька пісень написала, нарешті, позитивних. Да Або ладно. в мене або війна, або драма. Да, я же знаєш, забыл бо сказать, Алла у нас еще и поэт, песенник. Автор і поетеса, дійсно, так. Ты можешь прочитать какое-то стихотворение? Ой, ну ні. Ну, чего не? Ну, я же тебя петь не прошу, я же не садист Ну, какой-то. ти попереду, бо це треба... Ну, слушай, вибрати попереджати якісь це не найкращі. цікаво. Ну, давайте якщо захочеш. Трішки ладно, пізніше. да. Зараз, тобто, в мене зараз написано декілька нових пісень. Ми зараз збираємось з музикантами. Це Для того, щоб це буде музику- це буде гурт чи твій сольний проєкт? В мене вже є сольний проєкт, він вже 5 років. Ну, я ж не чоловік шоу-бізнесу, тому я да. просто людям розповідаю, щоб вони знали. Якщо ви хочете послухати мої пісні, ви можете їх знайти в інтернеті або як Алла Мартинюк, а ще також як англійською мовою Грета. У мене «Приховані зорі», пісня дуже чудова, яка А що Грета? співає. Ну, спочатку... Есть только одна Грета, которую я знаю. Это две. Грета Гарбо и Грета Тунберг. В честь Якось кого? так сталося, що мені захотілося взяти псевдо саме як для співачки. Ну, щоб трохи... Є співачка, а є акторка, щоб, знаєш, це не А ти як співачка, ти Грета. Грета. Так. Грета. Але я тобі скажу так, це ми зняли кліп з назвою Грета, і все одно мене всюди об'являють на концертах, як Алла Мартинюк, люди звикли. знаєш, І, можливо, я вже і не буду Не це пользуйся. Вот балуватися з я цим. как журналист из страны скажу, Так. ты уже Алла Мартинюк, Ну уже да, тебе це вже за ним є поздно. ім'я. Вже, да. Так, і тому це була якась така ситуація дивна. Я була в якійсь депресії, я зустрілася з біоенергетиком, і він сказав, я бачу, ти Грета, все, тобі треба. Сейчас працювати». начнется мистика. А я ні. А я така, знаєш, на той час була дуже подразнена, знаєш, я вірила всьому, що мені кажуть. Ну, мужчина по-разному знакомиться, это один из взагалі, способов просто. це ім'я, це псевдо, мені воно сподобалось, ну і так воно вийшло. І зараз ми будемо писати музику для цих пісень. Далі Прям альбом буде? Ну, в мене вже 5 пісень, я зараз більше ще ні, допишу, так, і тому що насправді дуже багато діаспори, яка чекає мене за кордоном. Я чекаю, що діаспора. І так, на мій вже сольний повноцінний концерт, тому що ну, поки що я була тільки на різних фестивалях, участвувала, чи там концертах, де багато є гуртів, ну, не сольно. Далі, я все ж таки от зараз вже приступаю до завершення редакції своєї книжки, яка скоро вийде, це збірка поезій моїх. У мене в проєкті зараз це ж мій фільм, і я ще паралельно знімаюся в серіалах. От зараз в мене в «Дільничне ДВРЗ», от вже крайня зміна залишилась. Чекаю на зйомки «Інфоголіка», це повнометражна комедія. Буде вже друга частина в нас, але теж через ковід у нас затримки, постійно переноси, але ну, я вірю, що все ж таки він буде знятий. Бо фільм дуже класний, якщо ти не бачив, подивись обов'язково. І люди, хто не бачили, «Інфоголік». «Інфоголік» – це я. Ну, от подивишся, тобі сподобається, чесно. Це така комедія. Я хотел, кстати, слышал это название, хотел посмотреть и посмотрю, конечно. Он смешной? Да. Ой, не так давно смішних фільмів не смішно, і смотрел. там в мене одна з головних ролей, тобі сподобається.